Димовим отруєнням для чоловіка закінчилось городнє прибирання. Вогонь стався в селі Косарі, що на Кам'янщині. 35-літній чоловік запалив суху траву. Вогонь від неї вітер переніс на усю присадибну ділянку. Її власник спершу боронив із сусідами. Коли отруївся продуктами горіння, викликав пожежних. Рятівники ліквідували ситуацію, постраждалого реанімували вже лікарі. Вогонь знищив сарай та 5 кубометрів дров.